Тут туда.
Ельдорадо шукає продавця. З тебе захоплення технікою та любов до спілкування. Зна усі умови для розвитку. Звертайся до керуючого магазину за подробицями. Ми знаємо, є продавця. Увага! Зараз ти почуєш оголошення, що може зробити твоє стабільне завтра. Ельдорадо шукає ковірника. З тебе знання складських процесів, дисциплінованість та охайність. Зна круті умови праці та професійний розвиток. Звертайся до керуючого магазину за подробицями. Вмикай своє круто завтра.
Нахуй. Нам что, одевайся, заходь нахуй.
було написано, на що це. Или банки.